Друзі, вітаю вас! Сучасний світ вже неможливо уявити без електроніки та, відповідно, без електрики. Майже всі пристрої, що нас оточують, є електронними або керуються за допомогою електроніки. Більш того, в наш час, в наших умовах, розуміння та вільне поводження з електрикою та електронікою є актуальним як ніколи раніше. Тому я вважаю, що відповідні навики треба набувати починаючи ще зі школи і навіть з молодших класів. Насправді, для того, щоб створювати нескладні електронні пристрої, глибокі знання в електроніці не потрібні. Більшість електронних пристроїв можна порівняти з конструктором Lego, поєднуючи між собою певним чином окремі електронні компоненти та дотримуючись відповідних правил та законів, можна створювати електронні пристрої будь-якої складності та з будь-якими функціями. Більш прості електронні пристрої створюються за допомогою окремих електронних компонентів, наприклад, таких як світлодіоди, транзистори, конденсатори, резистори і тому подібне. А от вже більш складні електронні компоненти вимагають застосування різних мікросхем, в тому числі мікроконтролерів та мікропроцесорів. Саме вони використовуються в смартфонах, смарт-годинниках, ноутбуках, комп'ютерах, автомобілях, розумних будинках, різній побутовій техніці, квадрокоптерах, літаках, ракетах та, звісно, в робототехніці. Даним відео ми розпочнемо вивчення електроніки з самого початку, щоб всі наші подальші дії були зрозумілі для тих, хто взагалі раніше не займався електронікою і взагалі не мав справи з електрикою. Спочатку наші пристрої будуть більш простими, а далі, по мірі набуття певних теоретичних та практичних навиків, ми будемо ускладнювати наші електронні пристрої та робити їх більш функціональними та більш цікавими. І щоб наші електронні пристрої вже навіть на початку вивчення електроніки були більш цікавими, ми, крім електроніки, будемо паралельно вивчати і Arduino. Тобто ми будемо рухатися таким чином. Спочатку у нас будуть декілька занять по електроніці, далі по програмуванню Arduino, знову по електроніці і Arduino. Далі по цифровій електроніці і знову по Arduino. Таким чином ми будемо одночасно вивчати і електроніку, і цифрову електроніку, і програмування мікроконтролерів. Бо зараз для створення функціональних електронних пристроїв одних знань з електроніки вже недостатньо. Так само, як і одних знань з програмування. Тому треба вміти поєднувати ці два напрямки і мати досвід в цих двох напрямках. В подальшому ми також з вами додамо деякі механічні елементи, двигуни, та вже зможемо створювати свої власні роботи. І так, почнемо. Для функціонування переважної більшості електронних пристроїв потрібна електрична енергія, тобто потрібне джерело електричної енергії. В якості джерела електричної енергії можуть виступати різні гальванічні елементи, наприклад, звичні нам мізинчикові та пальчикові батарейки, або крони на 9 вольт, або літій-іонні акумулятори, або акумулятори АГМ та інші. Також джерелом живлення слугує і наша мережа 220 або 230 вольт. Також це можуть бути сонячні панелі або навіть конденсатори різних типів. По відношенню до джерел живлення будь-який електронний або електричний пристрій, наприклад, це може бути звичайна лампа розжарювання, наприклад, на 12 вольт, двигун електричний на 5 вольт, більш потужний двигун, звичайний світлодіод, світлодіодна стрічка, плата Arduino з різними компонентами і тому подібне. Є споживачами електричної енергії, або їх ще називають навантаженням, бо вони всі навантажують джерела живлення електричним струмом. Покажемо це в спрощеному вигляді. Такими функціональними елементами. Це у нас джерело живлення, або це ще називають джерелом електричної енергії, джерелом напруги, джерелом струму, джерелом потужності. Все це одне й те саме. Протягом наших занять ми будемо використовувати різні терміни або різні формулювання, але це взагалі не принципово. І далі ми маємо споживач електричної енергії або навантаження. Зверніть увагу, джерело живлення та навантаження або споживач електричної енергії – це такі узагальнені терміни або формулювання
І що чудово, як ми далі побачимо, що в незалежності від того, який у нас споживач або яке джерело живлення, деякі закони електричних кіл будуть функціонувати будь-для якого типу джерела або навантаження. Далі, звісно, для більшої конкретики ми будемо казати, чи у нас це буде крона на 9 вольт, чи мізинчикова батарейка на 1,5 вольти, чи літій-іонний акумулятор на 3,7 вольт. І відносно навантаження ми будемо казати, чи це у нас просто лампа розжарювання на 12 вольт, чи світлодіод на 3 вольти, чи двигун на 5 вольт, чи будь-що інше. Передача електричної енергії від джерела живлення до споживача відбувається за допомогою дротів, металевих дротів або в загальному випадку провідників. Причому провідники можуть бути металевими, це може бути рідина, це може бути газ, це може бути електромагнітна хвиля. Але ми поки що будемо основну увагу звертати на металічні провода, тобто на різні ось такі провода. В подальшому ми будемо користуватись ось такими перемичками різної довжини, різних типів. Більш того, струмоведучі доріжки, наприклад, ось плати Arduino, також є металічними провідниками. Тому давайте покажемо наш третій компонент, обов'язковий компонент, який використовується в електричних пристроях. Покажемо просто. Провода. Сукупність джерела живлення, проводів та споживача утворюють електричне коло. Для того, щоб електрична енергія від джерела живлення надходила до споживача, щоб споживач мог виконувати свої функції, наприклад, лампа ліхтаря світити, електричне коло повинно бути замкненим. А самі електричні заряди повинні рухатися по колу, по замкненому колу. Звідси і назва електричне коло. Це не означає, що форма повинна бути коло, а те, що шлях, по якому рухаються електричні заряди, повинен бути замкнений, тобто утворює електричне коло. В найпростішому випадку до тих пір, поки в нас коло розімкнене, споживач не отримує електричну енергію, незалежно від того, чи є провода, чи їх немає. І найелементарніше електричне коло ми з вами зараз зберемо, потім ми це все більш детально розглянемо і навчимось розраховувати основні параметри певних компонентів. Ось ми бачимо, як тільки у нас електричне коло замкнулось, заряди від джерела живлення надходять до споживача, в даному випадку це літій-іонний акумулятор і світодіод, і повертається назад. Аналогічно, якщо ми візьмемо акумулятор на 12 вольт і підключимо до нього лампу розжарювання. Ми бачимо, лампа також світиться, електричне коло в нас замкнене. Аналогічно, якщо ми візьмемо світлодіодну стрічку, підключаємо її до акумулятора і бачимо, що вона у нас працює, так, світиться. Або таку світлодіодну стрічку. Бачимо, вона у нас також працює, поки електричне коло замкнене. Або можемо взяти електричний двигун з регулятором потужності і також підключити до акумулятора. Тут ми бачимо, використовується проміжний елемент або допоміжний елемент між двигуном і джерелом живлення, який дозволяє регулювати напругу, що буде подаватись на двигун, і тим самим буде змінюватись його частота обертів. Обертаючи рукоятку регулятора, ми збільшуємо напругу на двигуні, і тим самим збільшується його частота обертів. Аналогічно, якщо ми візьмемо плату Arduino з деякими додатковими компонентами і подамо на неї живлення, в даному випадку від ноутбука, то ноутбук або його роз'єм буде слугувати джерелом живлення, а плата Arduino з її компонентами буде споживачем електричної енергії. Тобто ми з вами бачимо, якої б складності у нас не було електронні або електричні пристрої, або якого б типу у нас не було джерела живлення, це все буде лише в загальному випадку джерело живлення, навантаження та з'єднувальні провода. В спрощеному вигляді ми можемо показати так. По замкненому електричному колу рухаються електричні заряди з деяким запасом електричної енергії.
Покажемо, що це вони так переносять стільки електричної енергії. Далі вони надходять до споживача і віддають частину своєї енергії. І знову повертаються до джерела, але вже несучи на собі менше електричної енергії, бо частину енергії вони віддали споживачу. А далі, вже в залежності від джерела живлення, будуть утворюватись або нові електричні заряди, наприклад, як це виконано в перелічених нами джерелах живлення, акумуляторах, гальванічних елементах, ну або, просто кажучи, батарейках. Або ті ж самі електричні заряди будуть поповнюватися додатковою електричною енергією в джерелі живлення. Наприклад, якщо у нас в якості джерела живлення використовується генератор, тобто електрична машина, яка працює в режимі генератора. Але в будь-якому випадку ми бачимо, що електричні заряди, які є носіями електричної енергії, проходять повне коло. Що собою представляють електричні заряди, яких типів вони бувають, як вони утворюються та інші відповідні питання ми з вами розглянемо вже в наступному відео. Так що до зустрічі!